Слава Україні! В ефірі підсумки дня 12 грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. На війні з російськими окупантами загинув 48-річний герой з Доросинівської громади Луцького району Ігор Банковський. Герой загинув 9 грудня 2023 року в районі населеного пункту Синківка Куп'янського району Харківської області. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. Окрім того, на фронті загинув 49-річний захисник з Волині В'ячеслав Тимченко. У війську ковальчанин служив стрільцем-зенітником. Герой був у зоні АТО, мав досвід військової служби за контрактом, але звільнився. Однак, коли почалася повномасштабна війна, добровольцем став на захист країни із перших днів, як і його син. Інформацію про прощання з воїном також повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку в день 12 грудня сталася жахлива автотроща за участю двох вантажівок. ДТП трапилося на вулиці Дубнівській. У вантажівки МАН розтрощена уся передня частина. Вона була завантажена піском. Натомість інша вантажівка КАМАЗ від удару вилетіла на протилежну частину дороги та заїхала в двір людей. Там КАМАЗ зніс два паркани – ялинку та навіс. Справжнє диво, адже в аварії ніхто з людей не постраждав. На місці працювали правоохоронці. Ще одна ДТП сталася у Володимирі. Водій збив пішохода. Автопригода трапилася 11 грудня по вулиці Устилуцькій. 30-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фіат Добло», збив 46-річного жителя Ковальського району. Постраждалий рухався узбіччям дороги у попутному напрямку. Внаслідок ДТП пішохід отримав травми. Його госпіталізували. У Луцькому районі в лісопосадці виявили тіло 63-річного чоловіка, який вирішив пройтися додому пішки. Причину смерті встановлюють. Про це у вівторок 12 грудня написала газета «Волинь». Відомо, що тіло чоловіка без ознак життя виявили працівники відділення поліції міста Горохів Луцького райуправління поліції. Як з'ясували правоохоронці, житель одного з хуторів неподалік села Звиняча, замість того, щоб сісти на потяг, аби доїхати з села додому, вирішив іти пішки. Однак до хати, на жаль, не дійшов. За попередньою інформацією, слідів насильницької смерті на його тілі не виявили. Причину смерті встановлять. До 3 років позбавлення волі засудили чоловіка з Волині, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації. На суді він пояснив, що допомагає ЗСУ і є членом територіального добровольчого формування. Про це, як передає ТСН, йдеться у вироку Камінь-Каширського районного суду Волинської області. За даними суду, чоловіка визнали придатним до служби в армії. Він у січні 2023 року отримав повістку, проте відмовився від призову в армію. На суді чоловік провину визнав та пояснив – ухилився, бо в останній момент запанікував. У скоєному щиро кається, просить його суворо не карати та врахувати, що робить добровільні грошові внески на допомогу Збройним силам України та є членом команди ДФТГ. Йдеться у матеріалі суду. Суд визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України та засудив до 3 років позбавлення волі. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, вранці 12 грудня у Херсоні, у центральному районі, був приліт по оселі людей. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, постраждав 29-річний чоловік. Його доставили до лікарні з пораненням черевної порожнини. Стан потерпілого середньої тяжкості. У Корабельному районі Херсона під вогонь потрапив 54-річний чоловік, який перебував на вулиці. У нього діагностували вибухову травму, поранення грудної клітини та гомілки. Зараз потерпілий знаходиться у медзакладі. Били російські нелюди по Херсону і вдень. Внаслідок артилерійського удару постраждав 67-річний чоловік. Лікарі надали йому допомогу. Щобільше, до лікарні також звернулися 2 херсонців, які ще 11 грудня потрапили під ворожий обстріл у Корабельному районі Херсона.
У чоловіків 37 та 39 років діагностували контузії, вибухові травми та уламкові поранення. Також російська армія обстріляла тяганку на Херсонщині. У власній оселі поранення отримав 50-річний чоловік. Його ошпиталили. Були обстріли і в інших областях України. 12 грудня з 3 до 4 ночі ворог завдавав артилерійських ударів і по місту Очаків на Миколаївщині. За інформацією голови ОВА Віталія Кіма, внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, лінії електромережі та комунікацій. А внаслідок ворожого артобстрілу по місту Куп'янськ, що на Харківщині, загинув 73-річний цивільний чоловік. За інформацією голови ОВА Олега Синігубова, ще один місцевий житель 79 років отримав осколкові поранення. Він був госпіталізований до медустанови. У житлових будинках зруйновано вікна та паркан. Рашисти не дають спокою не тільки обстрілами, а й кібератаками. У компанії «Київстар» повідомили про хакерську атаку, в результаті якої в роботі мобільного оператора стався масштабний збій. Українці не мали доступу до мобільного інтернету, дзвінків та смс-спілкування. «Ми стали мішенню потужної хакерської атаки. Вона спричинила технічний збій, у результаті якого тимчасово недоступні послуги мобільного зв'язку, доступу в інтернет», – йдеться в повідомленні. У компанії додають, що внаслідок атаки персональні дані абонентів не скомпрометовані. Однак відповідь українців не забарилася. Кіберпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували податкову систему Російської Федерації. Фактично, інтернет-трафік податкових даних у масштабах усієї Росії опинився у руках воєнної розвідки України. Про це повідомила прес-служба ГУР. Під час спецоперації розвідники проникнули в одне із добре захищених ключових центральних серверів Федеральної податкової служби, а далі у понад 2300 її регіональних серверів по всій Росії, а також на території тимчасово окупованого Криму. Внаслідок кібератаки усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. Біля кордону з Молдовою прикордонники затримали 4 порушників, 3 з яких були в церковному вбранні. 2 батюшок виявилися несправжніми. Рясами їх наділив 3-й – діючий клірик церкви Московського патріархату, раніше протоієрей у казначействі Києво-Печерської лаври. Вся четвірка намагалася незаконно перетнути кордон. На цьому маскарад не скінчився. Ділки, які обіцяли перевезти їх через кордон, теж виявилися липовими. Вони покатали, так би мовити, новонавернених човном по озеру Кагал і висадили їх на протилежному березі. Прогулянка ставком обійшлася так званим паломникам у 4000 доларів з кожного. Прикордонникам Ізмаїльського загону довелося пояснити туристам, що Україна не Молдова, і скласти протоколи про адмінправопорушення. Гарні новини з фронту. Штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила відбила один з териконів в межах Горлівки, що на Донеччині, та встановила там український прапор. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наші герої. Штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Королівської бригади. Попри складні умови, відбила один із териконів у межах Горлівки та захопила позиції противника, написав президент. Разом з тим, під час бою наші захисники взяли чергову партію російських окупантів у полон. Легенду українського футболу Андрія Шевченка офіційно висунули кандидатом на обрання президентом Української асоціації футболу. За інформацією прес-служби УАФ, станом на 12 грудня 2023 року адміністрація асоціації отримала протоколи засідань керівних органів 14 постійних членів асоціації. Усі вони висунули для обрання президентом УАФ Андрія Шевченка, володаря «Золотого м'яча» 2004 року, Героя України, нагородженого відзнакою «Національна легенда України». І до загальносвітових новин. Російська авіація у прямому сенсі розпадається на гайки та болти.
У Росії літак рейсу Красноярськ-Пхукет авіакомпанії «Аерофлот» двічі не зміг вилетіти з аеропорту. На борту лайнера перебувало 387 пасажирів, які чекають на наступний виліт в аеропорту вже майже добу. Про це повідомляє телеграм-канал «Авіаторщина». Як розповіли пасажири, літак двічі буксирували на зліт, і вони провели в салоні кілька годин, але так і не злетіли. Рейс обслуговує один з найбільших літаків у світі – Boeing 777-300ER, який, залежно від модифікації, може вмістити майже 400 пасажирів. У Польщі 12 грудня у Сеймі з промовою виступив новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У своєму зверненні до польських парламентарів він неодноразово згадував про Україну та пообіцяв підтримувати нашу державу. Як пише ТСН, новообраний прем'єр Польщі у своїй промові наголосив, що його країна ще більше підтримуватиме Україну. Ми будемо вимагати повної мобілізації Заходу на допомогу Україні. Я більше не можу слухати політиків, які говорять про втому від ситуації в Україні. Вони кажуть президенту Зеленському, що вони втомилися від ситуації, заявив Туск. Він також додав, що під час свого візиту до Брюсселю наголошуватиме на підтримці України. Дональд Туск додав, що напад на Україну, цитуємо, «це напад на всіх нас».